Привіт, малятка! Сьогодні я побуду трошки вашим психологом і хочу попрацювати з одним із заперечень, яке я знаю, деяких з вас сильно мучить. Це заперечення, що для того, щоб працювати художником, заробляти гроші якось, мені потрібен диплом. Якщо там ви себе доїдаєте, або батьки вас доїдають за цей диплом, а у вас, наприклад, немає 4 років, щоб його отримати, немає цього запасу часу, який ви можете додатково зараз витратити, і вам потрібно якось жити, працювати, і у вас вже є один диплом, то скажіть їм, що ви знаєте одну дорослу особистість, яка працювала в видавництві, яка працювала в рекламі, яка працювала з міськими адміністраціями українських міст Дніпро і Київ як художник, яка викладала в університеті цифрову ілюстрацію для студентів. І диплом у неї попросили тільки в університеті, тільки один раз за весь цей час. Тобто для більшості художників, для 95% художників, диплом дійсно має дуже маленьке або ніякого не має значення. Це перше. Друга частина заперечення про ту кількість років, які потрібні для навчання. Це дійсно так. Але частково я це заперечення можу зняти, тому що якщо розглядати якби ваш шлях від 0 до суперпрофі, то він може зайняти і 10, і 15, і 20 років. Взагалі цей шлях нескінченний. Ви будете вчитися завжди, і ви будете розвиватися завжди, якщо ви така особистість, яка прагне розвиватися. Але для того, щоб почати інтенсивно працювати, вам потрібен 1-1.5 роки правильно спланованого навчання. І від цього моменту ви зможете пірнути в світ професійної реалізації, працювати ілюстратором, працювати дизайнером, працювати художником в кіно або в театрі, розроблювати стікерпаки, робити свій мерч, робити замовлення, працювати на замовлення, продавати картини. Коротше кажучи, все це може бути. Пофіг на диплом, пофіг на оті обов'язкові роки, які ви маєте відучитися перед тим, як працювати. Заб'ємо на це все, але не пофіг на навчання. Оцю тему для того, щоб ущільнити його, для того, щоб воно було вам корисне, наприклад, за рік вийти на певний професійний рівень, що дозволить вам заробляти гроші, то навчання треба спланувати правильно. І з цим можу допомогти вам я.